Майже 18 мільярдів гривень – такий бюджет матиме Дніпро на 2022 рік. Міський кошторис більший за тогорічний майже на 10%. Його затвердили депутати на черговій сесії міськради. Власні прибутки міста – майже 14,5 мільярдів. Порівняно з 2021-му, 2022 році прибутки Дніпра збільшаться на 3 мільярди гривень. На що конкретно витрачатимуть гроші – далі в сюжеті. Серед основних витрат із майже 18 мільярдів бюджету Дніпра понад 9 підуть на виплати зарплат освітянам, медикам, оплату комуналки, харчування, медикаменти. На гуманітарну сферу спрямують практично 6 мільярдів. Це на 800 мільйонів більше, ніж торік. На фінансування медичної галузі виділять майже 500 мільйонів гривень. На 700 мільйонів збільшили і витрати на капітальне будівництво та благоустрій. Наступного року також зросте кошторис транспортного і житлово-комунального господарств, міста та соцзахисту. На фінансування транспорту ми направляємо порядка 1,5 мільярдів гривень, вірніше 1 мільярд 400 мільйонів. Це більше на 300 мільйонів, чим в цьому році. Жилищне господарство, увеличення у нас фінансування йде на 670 мільйонів, соціальна сфера на 100 мільйонів. Також у міськраді планують залучати і кредитні гроші для розбудови та реконструкції міста. Ми кажемо про житлове господарство, це в основному буде термомодернізація. Це будуть теплі, красиві фасади на будинки, як в житловому фонді міському, так і в ОСББ. Якщо це ми кажемо про департамент капітального будівництва, то це буде такі великі інфраструктурні проекти, модернізація вулиці Інженерна. Там буде такий проект мільйонів на 300, дуже великий, дуже красивий. Це буде великий інфраструктурний проект на житловому масиві Фрунзенський, там де кар'єр, там буде такий благоустрій. Окрім цього, за кредитні гроші зводитимуть і льодову арену на житломасиві Клочко, реконструюватимуть Севастопольський парк, продовжать і будівництво підземки. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Опеньюз, телеканал «Відкритий».